Мабуть, вперше за багато років медичні бази розвинених країн світу визнають власну недосконалість. Такої кількості хворих, яким потрібна штучна вентиляція легень, не чекали ніде. В Україні проблему зараз намагаються вирішити держава, бізнес і волонтери. Збирають гроші на дороге обладнання. А тим часом лікарі згадали про менш затратний засіб Bubble CPAP, який ще називають бульбашковою підтримкою. Про них почали писати і говорити харківські медики, а сьогодні у Дніпрі вже виготовляють тестові екземпляри, які будуть роздавати медичним закладам безкоштовно. 5 квітня професор-анестезіолог та інтенсивний терапевт Володимир Курсунов виступив на Ютубі з лекцією «Bubble CPAP» або «Як врятувати життя поліетиленовим пакетом». Давно відомий у відділеннях інтенсивної терапії у всьому світі методі, який зветься CPAP або Continuous Airway Positive Pressure. Існує безліч різноманітних систем, які забезпечують CPAP. Ну, найчастіше у сучасній медицині українській цей метод застосовується для лікування новонароджених. Бульбашкова підтримка не є повністю ідентичною апарату штучної вентиляції легень, але може допомогти хворим, в тому числі з COVID-19, яким апаратів не вистачить. Медики називають це режимом неінвазивної вентиляції легень під постійним тиском. Головна перевага – це можна змайструвати з підручних засобів. Якщо легені уражені не критично, то бульбашкова підтримка може бути кращою, адже більш фізіологічна. Таким чином пацієнт отримує на голові бульбашку з повітряно-кисневою сумішю, яка створює тиск більший за атмосферний і спрощує газообмін у легенях. Але не перетискати судини таким чином, щоб людина могла дихати і повітря не виходило з-під цієї манжетки. Медики розповіли про згаданий метод у соцмережах, інформація дійшла до виробників господарчих товарів, почалися цілодобові консультації та пошуки потрібних матеріалів. Ми зробили кілька варіантів одразу з першого разу. Тобто пакет був товщиною 18 мікрон, 30 мікрон, 40 мікрон. І вже в процесі тестування врачі нам сказали, яка товщина є максимально оптимальною. Можливість виробництва – близько 9 мільйонів штук на місяць за умови цілодобової роботи. Для бабл-пакетів на наразі переперофілювали лінію пакетів побутового призначення. Іншими словами, раніше тут робили пакети для сміття. Зараз мова йде про тестування робочої моделі. 74 клініки України вже зробили заявки на випробування. В Дніпрі виготовили кілька сотень штук, але остаточне слово буде за медиками. В даний момент ми знаходимося біля машини, на якій производяться експериментальні партії пакетів, які спеціально розроблені для харківських медиків по їх технічному заданню. Ініціативу дніпровської компанії вже підтримують інші виробники матеріалів. І коли медики ухвалять експериментальну модель як дієву, виробництво Bubble CPAP-ів, мішків для дихання, можна буде збільшити. Этот продукт не для домашнего использования, вот, потому что он требует специальных навыков, специальное, ну, то есть образование, да, это может сделать только профессиональный медик-реаниматолог. Данные пакеты мы будем бесплатно, безвозмездно поставлять больницам по их заявке, по их заказу, то есть никаких денег за это мы не планируем, то есть это не продукт коммерческий, это продукт исключительно социальный.